7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі один український військовий загинув, сімох поранено. Окупанти на Луганщині поцілили військову вантажівку. Загалом минулої доби ворог 4 рази порушував режим тиші. Із заборонених мінометів, гранатометів і стрілецької зброї окупанти атакували біля Авдіївки, Старогнатівки, Богданівки та Кримського. Українська сторона не братиме участі у конференції Радбезу ООН щодо Криму, яку організовує Росія. Офіційний Київ називає це зібрання фарсом, адже Росія буде намагатися повідати нібито правду про стан справ в анексованому Криму. Хоча насправді, кажуть в МЗС, усе відбувається навпаки. Окупанти і надалі блокують доступ міжнародних моніторингових місій, у тому числі управління Верховного комісара ООН з прав людини. Кримську конференцію РФ анонсувала ще кілька днів тому, планували залучити до так званого діалогу жителів півострова. Україна та Міжнародний валютний фонд урешті домовилися про нову програму співпраці. Вона буде розрахована на 18 місяців. Київ отримає частинами 5 мільярдів доларів. Угоду планують підписати в найближчі тижні, повідомили в МВФ. Новий транш буде спрямований на забезпечення платіжного балансу і бюджетної підтримки, аби допомогти усунути кризу, яку спричинила пандемія, йдеться в заяві міжнародного кредитора. В МВФ також сподіваються, що позичені кошти допоможуть відновити ширші реформи. Буковина залишається регіоном, де COVID-19 не відступає. Напередодні там виявили коронавірус у 63 людей, повідомили в обладміністрації. І зазначили, що багато пацієнтів у важкому стані, тож послаблювати карантин сьогоднішнього дня там не будуть. Напередодні регіон екстрено відвідав міністр охорони здоров'я. Загалом за останню добу захворіли майже 460 людей. На початку тижня ця кількість була ледь не вдвічі меншою. Складною залишається ситуація на Волині, на Рівненщині. Суттєво не знизився приріст кількості хворих і в Києві. За час епідемії від коронавірусної інфекції в Україні померли 579 хворих, з них 28 медпрацівники. У більшості областей сьогодні поновить роботу наземний транспорт. У Києві – завтра. Відтепер без спецперепусток, однак із низкою правил. Як готуються до запуску у столиці, розкаже Анастасія Старовойт. Постійна дезінфекція. Лише наполовину заповнений салон. Засоби захисту у водіїв, кондукторів та всіх пасажирів. Після масового запуску громадського транспорту правила безпеки ніхто не відміняє. Салони митимуть як мінімум двічі за зміну – до та після виходу на маршрут. За санітарними нормами перевізники мають використовувати дезінфікуючий розчин. Ми повністю обробляємо весь вагон від верху до низу. А так у нас ще є кожен кінці дня, там ще теж ще раз обробляється, вже нічна зміна. Вагони два рази хлоркою обробляються. У нас така бочка 20 літрів. Десь на вагоні йде літрів 5-6. У водіїв на підготовку до роботи 20 хвилин. Кажуть, встигають, хоча процес став довшим через дезінфекцію і температурний скринінг. Готуються до перевезення великого потоку пасажирів. Зараз людей багато. Вже починають потихеньку зараз оцю садочки будуть відкриватися, з маленькими дітьми будуть їздити, заклади різні будуть відкриватися. Під час карантину комунальний транспорт не простоював. Перевізники працювали на звичних маршрутах, але за спецпропусками. Починали випуск, ми працювали з 10 єдиниць, потім пасажиропоток увеличився, стали випускати 15 єдиниць, зараз ми випускаємо 25 єдиниць. В зв'язку з завершенням карантину ми починаємо випускати 54 єдиниці. Тобто інтервал на лінії між вагонами в час пік буде складати в пределах 1 минути, чуть більше. У звичному темпі роботи, але з карантинними обмеженнями конфліктів не уникнути, кажуть перевізники. Тому контролювати дотримання усіх правил буде поліція і муніципальна охорона. Організація руху буде без кардинальних змін. Єдине, що поміняється, якщо ми випускали тільки через передню двері, тепер будемо пасажирів ходити через всі двері. Якщо ми будемо тільки через передню дверь запускати, то движення на лінії просто зупиниться. Пересідати з автівок і таксі у громадський транспорт містянам радять лише за нагальної потреби. Інакше через переповнені салони не виключена нова хвиля інфікування і, як наслідок, повернення до суворого карантину. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер.
Правоохоронці затримали групу шахраїв, які ошукали фермерів майже на 18 мільйонів гривень. Ділки орудували по всій території України, пропонували аграріям добрива та дизпальне за вигідними цінами. А отримавши гроші на фіктивні рахунки, безслідно зникали. Загалом зловмисники створили близько двох десятків фіктивних підприємств. Їм інкримінують майже 60 злочинів. Наразі затримали 12 осіб, причетних до оборудки. Сполучені Штати вийдуть з угоди про відкрите небо, бо її порушує Росія. Про це журналістам повідомили чиновники в Білому домі і підтвердив Дональд Трамп. Рішення набуде чинності за півроку. Нині угода об'єднує 35 країн, зокрема й Україну. Документ підписали в 92-му році після холодної війни, щоб не допустити нових перегонів озброєнь і конфліктів. Держави-підписанти дозволили розвідувальні польоти над своїми територіями, щоб стежити, чи не розробляють там таємну зброю. Утім, Росія в останні роки заборонила доступ авіації до неба над окупованими Абхазією і Південною Осетією, а також над Москвою, Чечнею і Калінінградською областю. Щонайменше 84 людини стали жертвами негоди в Індії та Бангладеш. Напередодні там вирував циклон Амфан. Вітер виривав з корінням дерева, а зливи спричинили підтоплення. Найбільші руйнування у в індійському місті Колката. Без струму там залишилися 14 мільйонів осель. Дороги досі під водою. Затопило і місцевий аеропорт. В Індії циклон назвали ще більшим лихом, ніж епідемія коронавірусу. Смертельна благодійність. На Шрі-Ланці троє людей загинули у тисняві. І ще дев'ятеро постраждали. Все сталося, коли місцевий бізнесмен разом із помічниками роздавав гроші нужденним. Акцію влаштували напередодні одного з найбільших мусульманських свят – Ураза Байраму. Хотіли допомогти тим, хто через епідемію втратив роботу, але все скінчилося трагічно. Організаторів затримала поліція за порушення карантину. Австрія активно готується до туристичного сезону. З 29 травня готелі країни зможуть відкрити свої двері для клієнтів, утім, з низкою обмежень. Зокрема, на території установ для всіх діятиме масковий режим, а також правила соціального дистанціювання. В країні до початку липня планують масово тестувати на коронавірус працівників сфери готельно-ресторанного бізнесу. Щотижня близько 65 тисяч людей. Експозиція креативних масок відкрилася у Національному музеї Чехії. Організатори виставки кажуть, це символ боротьби з вірусом. Намагалися зібрати не просто найоригінальніші експонати з усієї країни, а й маски з історією. Приміром, є пов'язка із картою празького метро, яку розмалював хлопчик-аутист. Ще одну наречена пошила з весільної сорочки чоловіка. Від понеділка у Чехії носити маску на вулиці, у транспорті чи в приміщеннях уже не обов'язково. Чудова виставка. Вона розкриває творчу уяву наших людей. Щойно почався карантин, і в країні, і у світі бракувало масок. Але чехи доклали зусиль, і за три дні в кожного вже була маска. Можливо, смішна, але унікальна, бо зроблена власноруч. Манекени замість відвідувачів з'явилися у кафе та ресторанах Вільнюса. Це ідея власника одного із закладів у старому місті. Так він вирішив заохочувати гостей сидіти подалі один від одного. І при цьому здається, що в приміщенні не так порожньо. Нині ініціативу підхопили ще кілька десятків закладів. До того ж, манекени вбирають у дизайнерський одяг, щоб підтримати модні магазини. Мені дуже сподобалася ця ідея. Відразу зрозуміло, де можна сидіти, а де ні. До того ж, такі красиві дівчата покращують настрій. Хочеться усміхатися. Французький дизайнер вигадав, як зробити обід у ресторані безпечним. Змайстрував прозорий захисний абажур. Пропонує підвішувати його до стелі просто над головою в гостя. Каже, такий захисний екран естетично привабливіший, ніж пластикові перегорожі. Замовлення на свій винахід уже отримав від кількох паризьких закладів. Усі вони ще зачинені. Уряд обіцяє поновити роботу кафе і ресторанів на початку червня. Незвичайний кур'єр в одному із сіл у Вельсі пакунки з їжею доправляє лама разом зі своїм господарем. Місцеву ферму на час карантину для відвідувачів закрили, тож власник вирішив сам навідатися до односельців. Приймає замовлення на покупки і розносить їх разом із ламою на ім'я Макс. Каже, так розважає людей, а тварині допомагає підтримувати форму. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.